редакція. Чим можуть пишатися українці в 2018 році? В 2018 році, який, на жаль, виявився складним, як і всі попередні роки, українці можуть пишатися тим, що ми зберігаємо державність, те, що ми не дали деяким політичним лідерам узурпувати владу нещодавно, те, що попри все, ми, попри російську агресію, попри той стан і ті виклики, в яких перебуває держава, ми щасливі, розумні, веселі, робимо проукраїнські і інші культурні, освітні заходи. За що українцям і одеситам должно бути стидно в 2018-му? У нас жирний мінус, що ми даємо можливість громади нас грабувати. Ми повинні за своє місто, як кажуть, вболівати і відчувати свою персональну відповідальність. Кожен одесит повинен зрозуміти, винирнути з цього совка, якого в нас ще багато, і зрозуміти, що ми получаємо в ітогі якість життя в місті, те, яке заслуговуємо. Якщо ми його не витребовуємо, цю якість, якщо ми дозволяємо себе оманювати і грабувати, нас будуть оманювати і грабувати. Тобто я бажаю всім одеситам такого цивілізаційного зросту, еволюції громадської, саме громадської суспільної революції. Одесса в 2018 году подтвердила очередной раз свой колоссальный потенциал, показывая даже официально немалые цифры городского бюджета. Это там чуть-чуть не дотягивает до 10 миллиардов. Одесса может гордиться, пусть даже косвенно вызванной потерей Крыма, но все равно увеличением числа приезжающих в Одессу, туристов, бизнесменов и количеством различных проводимых мероприятий, фестивалей. Одесса может гордиться тем, что некоторые проекты, в том числе и стартапы, зародились не где-либо, а зародились в Одессе. И сегодня Одесса второй или третий город по количеству IT-компаний, работающих в основном на экспорт. За що українцям може бути соромно у 2018-му? За що українцям? За те, що ми нічим не зрадили і не превентивно нічого не зробили, і, на жаль, померла Катя Гандзюк. За те, що ми не настільки сильні, щоб запобігти терору громадських діячів і там тиску на громадськість. За те, що ми, президент, Верховна Рада, вони об'єктами сорому також. Тобто ті процеси, які відбуваються на загальнодержавному рівні, вони не викликають оптимізму. А ще соромно за те, що, на жаль, заради політичних ігор, політичних рейтингів і так далі, можливості вищої ланки дозволяють собі там маніпулювати країною, маніпулювати якимись станами в цій країні, спекулювати на багато приводів для сорому, але б я все-таки бачив більше приводів для оптимізму і дивився, як добре поінформований песиміст, я би був би більш оптимістичним. 28 років української державності новітньої. Я не думаю, незважаючи на політичні спекуляції і нагнітання, таке і залякування, що ми її втратимо, ми її не втратимо, все буде добре. Редакція.